Одна з найбільших мереж швидкого харчування «Макдональдс» незабаром має повернутися до Кременчука. З початку війни заклад було тимчасово закрито, і мешканці міста, які полюбляли проводити там свій вільний час, були засмучені. Нещодавно в відкритих джерелах з'явилася інформація про те, що вже цього місяця «Макдональдс» має відновити свою роботу у Кременчуці. Ми поспілкувалися з кременчужанами, які розповіли нам, за чим вони найбільше сумували. Ксенія згадує часи, коли ще до пандемії та війни гарно проводила час у «Макдональдсі». Ми дуже очікуємо, так. Ми навіть сьогодні прийшли, думали, що сьогодні відкривають, але, як бачите, все зачинено. Дуже хочеться вже спробувати з нього їжі, тому що давно не їли. Дійсно, це, мабуть, було у 2019 році. Ми з батьком їздили в «Макдональдс», мабуть, останній раз. Їли чізбургер і картоплю фрі якраз після пляжу. Дуже гарні спогади для мене. Майя вже встигла спланувати, що саме буде замовляти, як тільки відкриється «Макдональдс». Біг Мак меню, мабуть. Ну так, да, Біг Мак меню. Ну тому що я його обожнювала і завжди їла, коли був відкритий «Макдональдс». Пані Оксана згадує моменти, коли у закладі було повно дітей та дорослих, які насолоджувалися смачною їжею та атмосферою. Жінка з нетерпінням очікує повернення цих часів та найсмачнішої коли. «Макдональдса очікуємо так, бо війна, всі вже дуже стомилися. Ну, «Макдональдс» – це завжди діти, завжди свято і завжди багато людей. Це життя. Чізбургер, як завжди, і колу велику. Бо дуже такої коли, як в «Макдональдсі», ніде нема. «Макдональдс» – це не просто ресторан з фастфудом. Це місце, де створювалися щасливі спогади та раділи життю. І незабаром ця мрія знову стане реальністю. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.